Всім привіт! Я Маша Єфросиніна. Прямо зараз я перебуваю в студії YouTube-студії Мюнхенської безпекової конференції. Це моє робоче місце, власне, на найближчі 3 дні, де я братиму інтерв'ю у дуже видатних і відомих впливових людей з всього світу. Тут в шортс я вам буду показувати і бекстейдж, і коротесенькі вижимки з ключових інтерв'ю, меседжів, які гості сьогодні, і завтра, і післязавтра буду транслюватимуть тут, на Мюнхенській безпековій конференції. Ще раз хочу зауважити, що головна тема всієї конференції цього року – це терористичний напад Росії на Україну і як це вплинуло на світову систему безпеки загалом. Говоримо про це з гостями, дивіться в моїх сторіс, моїх шортс, моїх стрімах на Ютубі. А я з вами, ваша Маша.